Учора в Млинівському районі водій вантажівки наїхав на двох пішоходів. Це сталося близько 9 вечора. Як наслідок, одна людина загинула, інша у лікарні. Зі слів водія, він помітив людей в останню мить. Зараз справою займаються правоохоронці. На місці ДТП слідчі з'ясували, що водій автомобіля дав, рухаючись автодорогою Доманово, Коваль, Чернівці та Ребляче, допустив наїзд на двох пішоходів, які йшли по проїзній частині у попутному напрямку. У результаті зіткнення 45-річний житель села Начиці загинув. 33-річного жителя села Зоряне доставлено до лікарні із численними травмами з трусом головного мозку. Наразі медики надають йому медичну допомогу. Зі слів водія, у темну пору доби він побачив пішоходів в останній момент. І хоча здійснив екстрене гальмування, однак уникнути наїзду йому не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.